І в мене дуже часто з'являються такі тріщини на пальцях. І знаєте, що мені помогло? Хотілося б почути твою думку щодо кави. Всесвітня антидопінгова агенція вважає кофеїн допінгом. Креатин затримує воду, а кофеїн знімає набряки, тобто має сечогінну дію, чи він якби не нівелює дію креатина. Але чи потрібно вимочувати продукти, зливати воду, потім знову варити, бо там же ж, наприклад, всяка хімія. Скільки я б зміг набрати м'язів в кілограмах, звісно, при бажанні, без фарми. Вітаю! Я персональний тренер Владислав Мотейко, і ви на моєму YouTube-каналі Влад Ідеал Спорт. Радий вас бачити, радий з вами спілкуватися. Сьогодні чергове відео в форматі тренуємося і спілкуємося. Наразі сьогодні просто спілкуємося. Зал вже закритий, лишилась прибиральниця, черговий тренер збирається додому. А я буду знімати вам розмовне відео таке. Вибачаюсь, роздіватись не буду, бо вже хвилин 40, як виключили опалення, вже всі порозходилися. В залі вже досить прохолодно. У мене мало жиру, я не хочу мерзнути, тому я сьогодні так дуже гарно вдітий. Але повірте, якість тіла в мене просто суперова. Ви можете глянути на значку до цього відео, як я зараз виглядаю, іменно в цей день, коли знімаю. Трошки раніше робив селфі, фото. Отже, друзі, про що ми поговоримо сьогодні? Вже традиційно я розкажу про своє харчування, про свою дієту, про свою калорійність, відповім на запитання підписників, також деякі новини зі сфери бодібілдинга вам розкажу. І взагалі, не перемикайтеся, дивіться до кінця, думаю, вам буде цікаво, підтримайте український фітнес-контент переглядом, вподобайком, підписком, можете авансом підписатися і поставити вподобайк, якщо ви цього ще не зробили. Отже, друзі, обов'язково там якийсь коментар пишіть. Так, друзі, про що я хотів з вами говорити? Спершу традиційно про дієту, про моє харчування. Отже, отой читміл, який в мене був перед цим читмілом, вибачте за каламбур, сподіваюсь, ви зрозуміли, який був на 9600 кілокалорій, іменно в той величезний читміл, там було, до речі, досить багато солених, підсолених продуктів, і я набрав досить багато ваги, там 2-3 кілограми, я вже точну цифру не пам'ятаю, в попередньому відео я розказував про це. Одним словом, я зменшив калорійність У мене калорійність становила 4000 кілокалорій, і я за той тиждень, я не зменшив свою вагу, вага не опустилась нижче 66 кг, а моя ціль між 65 і 66, тому в цей читміл, що був в ту неділю, в мене було замість плюс 100% до калорійності тільки плюс 50%. Тобто це було 3600 кілокалорій, 50% вуглеводи, 30% білок уже традиційно і 20% жир. І я зберіг це співвідношення, там були різні смаколики, але не було нічого соленого. До речі, я зробив собі протеїнове печиво, суперово вийшло, друзі, навчився пекти в електропечі. Протеїнове печиво таке мені дуже-дуже подобається, дуже мене так посмакувало мені. Я можу його робити і солодким, і не солодким, по будь-якому бажанню. Тому, якщо вас цікавить, звертайтеся, я для вас спечу особисто для вас протеїнове печиво. На яєчному протеїні, до речі. Яєчний протеїн. Так, друзі. Отже, оця моя калорійність. Я зменшив далі тижневу калорійність на 50 кілокалорій. Замість попереднього тижня 2400 я зробив 2350, друзі. І в мене вага опустилась до запланованого мого рівня. Становила саме на сьогоднішній день 65 кг і 200 г вранці. Так, друзі, що було в моїй калорійності цього тижневі? Було 30% білка, 46% вуглеводів і 24% жир. Це був суто молочний тиждень, кисломолочний сир, кефір, нічого м'ясного взагалі не було. І, як завжди, традиційно там овочі, крупа, наразі цього тижня гречка в мене була.
Так, що хотів розказати, розкажу вам про спеції, друзі, які я використовував. Мені дуже-дуже сподобався кисломолочний сир, кефір, томатна паста і паприка. Друзі, паприку я купляв на базарі, в одного узбека в нас торгує на базарі. Дуже в нього такі гарні спеції, духмяні. Я майже завжди стараюся в нього купляти, якщо там побачу, що він є, бо він також не завжди там стоїть, але як він там є, я завжди підходжу, або моя дружина підходить і купляю в нього різні спеції, які я замовляю. Отже, паприку я в нього купляв червоний перець, паприку і додавав його в сир, в кисломолочку. Ну, мені мені так сподобалося, таке співвідношення. Оце червона солодка паприка, кисломолочний сир, кефір. Дуже гарно, обов'язково спробуйте, мені дуже сподобалося. Так, а в гречку я додавав томатну пасту і червоний гострий перець. Ну, також досить непоганий смак такий, досить прикольно. Гречка, томатна паста і такий червоний гострий перець. Також мені дуже сподобалося. Так, друзі, що хотів ще я вам розказати. В зв'язку з тим, що в мене низький відсоток жиру і зараз зимою досить прохолодно, особливо коли я роблю кардіо, на вулицю йду додому, я мерзну в руки, навіть, часто, коли довше трошки йду, часто мерзну в руки, навіть не дивлячись на те, що я в рукавичках. І в мене дуже часто з'являються такі тріщини на пальцях. І що вже я тільки не робив, якими кремами я не мастив, якимись там дорогезними мастив, і такими дешевшими купляв всякі в аптеці різні крема купляв. Воно не дуже мені помагало. І знаєте, що мені помогло? Як не дивно, простий вазелін. Мені випадково вдома на очі потрапив тюбик з вазеліном, який вже там не знати скільки років в мене лежить. Я думаю, змощу собі цим вазеліном. Я так змастив і, ви знаєте, сталося чудо. Через пару днів всі ці тріщини пройшли, зажили, і немає ніяких тріщин. І нові не з'являються, що, до речі. Я вже мощу майже цілий тиждень, і нові тріщини на пальцях не з'являються. Тому, друзі, рекомендую, якщо у вас тріщини на пальцях, про холодну пору року. І у вас немає проблем, як у мене, з різними гормонами, там, з харчуванням, з білками, жирами, вуглеводами. Тобто ці тріщини з'являються просто від холоду. Вазелін вам 100% поможе. Він дуже гарно зволожує. До речі, щоб ви знали, вазелін виготовляється з листяних парафінових смол, які ретельно очищують і відбілюють. І він не всмоктується в кров, і тому є безпечним для організму людини. До речі, він дуже гарно зволожує. Дехто, я знаю, читав в інтернеті, зволожує і губи собі в холодну пору року, або коли вони там починають тріскати, чи як там. Отже, якщо у вас десь якісь тріщини, до речі, вазеліном можна мастити і обличчя, основне, щоб він не попадав в очі, на слизову оболонку очей. А так, це є повністю безпечна речовина, можете сміливо використовувати той, що продається десь там в аптеці. Наскільки я знаю, здається, в аптеці він продається. Я давно купляв, вже навіть і не пам'ятаю, де я його купляв. Так, отже, можете використовувати вазелін, дуже гарно зволожує, не буде ніяких тріщин. Так, друзі, ще раз зі сфери біохакінга така невеличка інформація. Традиційно вже я завжди підтримую цю тематику про здоров'я, про людський організм, про біохакінг. Отже, друзі, щоб ви знали, жування жуйки, знаєте, дехто любить жувати жуйку, я сам деколи жую жуйку, не завжди, але деколи жую. Отже, щоб ви знали, коли вам треба дуже гарно про щось так інтенсивно подумати, не відволікатись ні від чого, спробуйте пожувати жуйку. І вчені стверджують, що жування жуйки сконцентровує так само, як кофеїн. Тобто у вас фокус уваги, ви фокусуєтесь на тому, що ви робите, але цей ефект діє недовго, хвилин на 20. Потім цей ефект пропадає, не дивлячись на те, що ви далі продовжуєте жувати. Так, до речі, це, що я вам розказав, зв'язано з першим запитанням мого підписника. Отже, цитую його запитання, яке він залишив в коментарі під якимось там черговим відео. Так,
Привіт, Владислав, привіт. Хотілося б почути твою думку щодо кави. Цікавить її місце в твоєму раціоні та й взагалі в твоєму житті. Тому що він, підписник, останнім часом досить часто її споживає і не уявляє дня без цієї привабливої брюнетки кави. Зловив він себе на думці, що він залежний, але не відчуває якихось побічних ефектів. Так от, цікавить саме мій досвід вживання цього напою і, відповідно, моє ставлення до кави. Він, підписник, намагався шукати відео на моєму каналі, але нічого такого не знайшов. Тому просить мене, якщо буду мати час і бажання, висловити свою думку. Отже, і ще він там додав такий мені позитивний комплімент по скриптам, що я реально не виглядаю на свій вік, мотивую так тримати. Ну що, друзі, дуже приємно чути. Дякую за такий гарний постскриптум, за таку мою оцінку, за такий комплімент. Ну, дуже-дуже дякую підписнику. Нік ПКФ, наскільки, якщо я не помилився, ПКФ нік. Отже, друзі, почну про перше знайомство з кавою. Перше моє знайомство з кавою сталося, друзі, десь орієнтовно, приблизно в середині 80-х років. Мені було десь приблизно років 15 в той час. До мене приїхала моя двоюрідна сестра з Ужгорода в гості. І ми пішли з нею гуляти в місто. Сестра старша від мене там на 5 чи на 6 років приблизно була. І вона вже досить активно споживала каву вже в тому віці своєму. І ми, прогулюючись містом по так званій 100-метровці, є в Івано-Франківську такий променад, бульвар. Ви знаєте, напевно, хто живе або хто був в гостях тут. Отже, на цій 100-метровці колись у 80-х, середина 80-х, кінець 80-х років було таке дуже-дуже суперпопулярне кафе серед молоді. Називалося воно «Кристал». Не знаю, чи воно є зараз, бо я по кафе вже давно дуже не ходжу. Не знаю, чи воно є, чи там вже якесь інше кафе, чи що там взагалі знаходиться, чесно не знаю. Отже, хто з 80-х років, точно знає, це було одне з самих популярних таких кафе «Кристал». Було ще така молочка кафе, здається, там навіть якісь дискотеки колись проводили, одним словом. Зараз там взагалі порожні приміщення, наскільки я знаю. Але я говорю про «Кристал». Це сталося моє перше знайомство саме в цьому кафе модному, де збиралася така, так би мовити, продвинута молодь. Тусувалися вони там. Відповідно, ми зайшли в то кафе, прогулюючись містом. Це було десь в районі обіду, десь після обіду, в районі вдень, як зараз пам'ятаю. І ми замовили там каву. Відповідно, ця кава була дуже-дуже міцна. Я ніколи до цього... я пив вдома якусь там таку розчинну каву, слабу розчинну, там з молоком, з цукром мені батьки часто робили. Але такої іменно справжньої такої кави, такої суперчорної, гіркої, там без молока, без цукру. Це сталося, друзі, іменно в цьому кафе «Кристал», десь орієнтовно середина 80-х років. Друзі, я як випив цю філіжанку кави, друзі, що можу сказати? В мене серце отак почало колотитися, друзі. І, я вам чесно скажу, я, напевно, не міг потім заснути. Це настільки мене збудило, оцей кофеїн в цій каві. До речі, хто там казав, що в радянські часи погана кава. Дуже, як ви зрозуміли, якби це була погана кава, воно би так на мене не подіяло. Це була така досить гарна, така міцна, дуже міцна, потужна кава. Чорна, еспресо, здається. Одним словом, з такою пінкою гарною. Одним словом, потім, друзі, я, напевно, заснув, година 3-4. Чесно, 3-4 година я заснув. Добре, що це були канікули літні. І на наступний день не треба було вранці вставати в школу йти на ранкову гімнастику. Там ми завжди в школі ходили, зранку була ранкова гімнастика, всі ставали в ряд там і робили різні вправи такі. Виводили такий гучномовець в школі на подвір'я. Вся школа стояла в тому квадратному подвір'ї і робили різні гімнастичні вправи, а диктор там говорив: підняти руки, там вверх-вниз, помахати, одним словом. Хто був у 80-х роках, ходив в школу, то
Пам'ятаю, як це все відбувалося. І там це було досить так облік строгий такий ввівся там. Вчитель або хтось там, я вже не пам'ятаю хто, вів облік, хто прийшов, хто не прийшов. Там потім його вичитували, якщо хтось запізнився або не прийшов. Ну і після цієї зарядки всі йшли вже на заняття, на перший урок. Ну, вибачайте, відволікся трохи, можливо, вам це було цікаво, можливо, ні, але в будь-якому випадку мені хотілося вам про це якось так якось так сталося, що розказав вам про це. Так, друзі, отже, мені не треба було йти на цю зарядку, не треба було вранці йти в школу, і я гарно собі вже там вранці поспав, і можна сказати, що виспався, але півночі, фактично більшу половину ночі я після цієї кави не міг заснути. Так, друзі, після того я майже ніколи не пив такої кави, і взагалі рідко, коли пив таку міцну каву, можливо, десь якщо в гості колись приходив, і то я просив, щоб мені таку міцну дуже не робили, не було якоїсь такої потреби, якогось такого бажання пити, тим більше вона така досить гірка була, а я в дитинстві любив більше солодкого, як ви розумієте, як всі, напевно, в молодості люблять більше солодкого, рідко хто там відмовляється від нього. Одним словом, до кави я був, відносився, мені паралельно було, є та й нема. Але моя дружина дуже любила каву, завжди її пила, без цукру, без молока. Вона, як правило, раніше просто собі робила, я не звертав уваги просто на цю каву. Рідко, десь колись якісь гості прийдуть, вип'ють і все. Але потім, і це сталося, наприклад, хочу вам сказати, років, напевно, орієнтовно десь від 2010 року, десь приблизно, друзі. Десь від 2010 року чи від 2011 орієнтовно я так гарно присів на чорну каву. Мені раптом я розпробував, так би мовити, мені дуже сподобалося пити чорну каву, і я її з того часу практично п'ю майже кожен день, друзі. Я п'ю чорну каву, еспресо, у нас є еспресо-машинка така, ми собі готуємо, самі купляємо зерна кавові, розмелюємо і п'ємо таку кожен день, заварюємо нову порцію собі такої свіжозвареної чорної меленої кави. Я не даю ніякий цукор, ніяке молоко, п'ю таку дуже гірку каву, мені дуже подобаються смаки різні оці кавові, різні сорти купляємо деколи. Як правило, це кава Джекобс. Інколи хтось дарує, нам Лавацо можемо деколи купити. Одним словом, такі італійські кави різні також купляємо. Ви зрозуміли, одним словом. Така гарна мелена чорна кава. До речі, якщо хтось хоче мені подарувати, презентувати, так би мовити, на підтримку каналу, не буду проти. Жартую. Так, друзі. Отже, п'ю кожен день зараз, кожен день. І, друзі, я п'ю кожен день 150 мл чорної кави. Мені дуже подобається. Правда, бувають такі дні, коли я дуже багато сплю, інколи коли я сплю, наприклад, 8-9 годин, я тоді, напевно, кави все ж таки менше п'ю, можливо, 50 мл. Але по-любому, хоч трішки, хоч трошки, хоч чуть-чуть, хоч там якихось 50 мл, але вип'ю. Мені дуже подобається смак, дуже подобається оцей ефект, який він дає. Кава такий адреналінової бодрості такої, особливо якщо десь не виспався, дуже гарно напитися чорної кави, мені дуже подобається, вона мені дає енергетику. Так, друзі, а якщо я дуже сильно вже не виспався, то я тоді, друзі, підключаю ще до цієї кави гуарани, можу додати десь орієнтовно півграма. Вона мене також дуже гарно бодрить, наскільки я знаю, в гуарані також є кофеїн. А коли я вже дуже десь мало спав, дуже багато мав роботи, я тоді взагалі заварюю собі вранці чефір. Там я даю десь орієнтовно 15 грам такої міцної чайної заварки, і десь на півлітра або літру води заварюю, запарюю собі, п'ю, і потім мене це дуже довго тримає, оцей чефір. Не хочу я вже спати в цей день і маю мотивацію щось думати, щось робити. Так, друзі. Повертаємося до кави. Отже, я п'ю 150 мл в день.
Там приблизно, я собі так тоді рахував, трошки раніше, це десь 3,5 кілокалорії. Отже, ви, як ви зрозуміли, в такій чорній каві, якщо ви не даєте цукор, молоко, там немає багато ніяких калорій лишніх немає. Тому можете сміливо собі можете пити, друзі. Далі, що про каву? Розкажу вам трохи про енергетику кофеїна, друзі. Значить так, щоб ви розуміли, чим більше людина не спить, тим більше виробляється в неї такої речовини, такого гормону, здається, гормон це називається аденозин. Тобто цей аденозин сигналізує нам про те, що пора відпочити. Чим більше ви не спите, тим більше у вас з'являється в організмі цього аденозину. І він нам говорить: давай, друже, пора відпочивати, ляж поспи, відпочинь трошки. А кофеїн, щоб ви знали, кофеїн, який знаходиться в каві, він блокує ці аденозинові рецептори. Блокує аденозинові рецептори, відповідно, аденозин не діє. І, відповідно, в нас відпадає бажання заснути, відпочити. Ми далі відчуваємо бодрість, далі відчуваємо енергетику, далі в нас працює адреналін, так би мовити, антагоніст оцього аденозина. Ну і ми можемо активно діяти, активно думати, ну і так далі. Вести такий активний спосіб. Вже не хочемо спати. Одним словом, ви зрозуміли, як діє кава, так? Вона просто блокує оці от аденозинові рецептори. Так, друзі. Отже, так вона діє, так кофеїн діє, щоб ви розуміли. Далі, ще такий цікавий факт. Є такий гормон грелін. Який відповідає за відчуття ситості. І кофеїн, щоб ви знали, впливає на цей гормон грелін, він знижує його рівень. Отже, таким чином, коли знижується його рівень, у нас зменшується відчуття голоду, іноді воно взагалі може пропасти. І, відповідно, як ми випили каву, дали гарне дозування кофеїну, відповідно, у нас зменшується цей грелін, і ми не хочемо їсти. У нас немає такого вже апетиту, можемо терпіти голод і далі. Тому дуже часто ті люди, що сушаться, там на якихось жорстких дієтах сидять, п'ють досить багато кави, це їм допомагає терпіти оці от жорсткі дієти. Так, друзі, і відповідно, коли в нас немає голоду, ми не хочемо їсти, у нас вичерпуються глікогенні депо, і в розхід іде наш жир, підшкірний жир, якого всі хочуть так позбутися. Отже, такий гарний механізм, щоб ви знали. Значить, кава, крім того, що не дає нам заснути, блокує аденозинові рецептори, бодрить нас. До того ж, ця кава, як ви зрозуміли, кофеїн, який є в каві, сприяє жироспаленню. Так, друзі, далі ще такий цікавий факт. Ще до речі, цікавий факт такий. Адреналін, який в нас діє, коли заблоковані оці аденозинові рецептори кофеїном, цей адреналін також має властивість знижувати секрецію інсуліну. Ну, а ви самі розумієте, що чим менше інсуліну, тим менше в нас апетит збуджується, тим менше в нас відчуття голоду. Відповідно, це ще один плюсик для процесу втрати ваги, для процесу жироспалення. Так, от такі от, не знаю, чи ви це знали, можливо, вам це цікаво, оце про каву. Так, далі цікавий факт, ще такий цікавий факт про кофеїн. Кофеїн сприяє викиду такої речовини, чи це гормон, чи речовина, гормон, здається, якийсь, гастрин. Цей гастрин стимулює моторику кишечника, і, відповідно, кофеїн має таку властивість, як сприяє, так би мовити, гарній дефекації. Так, друзі, я говорю і про такі речі також, тобто, щоб ви зрозуміли, ви дуже гарно після кави, через деякий час, як поп'єте каву з кофеїном, через деякий час, дуже гарно, так би мовити, сходити в туалет, покакати. Ну, це супер, друзі, це супер, я вважаю, дуже гарна, корисна властивість кофеїну, кави. Так, далі, ще що про кофеїн вам розкажу, значить.
Кофеїн також має жовчогінну дію, тому позитивно впливає на роботу печінки. Також він має сечогінну дію, сприяє роботі нирок і зняттю різноманітних набряків. Хто боїться обезвоження, просто пийте, коли ви п'єте каву з кофеїном, просто пийте більше рідини. І не буде ніякого зневоднення. Так, друзі, ще такий цікавий факт про каву вам розкажу. Всесвітня антидопінгова агенція вважає кофеїн допінгом. І якщо у вас в крові виступаючого спортсмена, який проходить тести ВАДА, випадково знайдуть більше 500 мг в день, орієнтовно здається так, якщо я не помилився, до 500 мг в день, якщо буде більше цієї дози, можуть уже, як би мовити, спортсмен отримати дискваліфікацію від ВАДА. Тому, друзі, хто здає тести на ВАДА, не знаю, чи серед моїх глядачів є такі, але якщо ви здаєте тести ВАДА, майте на увазі, не можна дуже багато пити кофеїну, кави кофеїну. Так, друзі, що ми далі? Що ще далі про каву? Так, далі про каву. Вчені говорять, що вона має антиоксидантні властивості, тобто протиракові також властивості, і знижує смертність від серцево-судинних захворювань при умові вживання до 400 мг кофеїну в день. І, до речі, щоб ви знали, Всесвітня організація здоров'я вважає 400 мг, так, здається, 400 мг безпечною дозою і не рекомендує перебільшувати цю дозу денну 400 мг. Відповідно, краще ці 400 мг вживати десь в першій половині дня, що я і роблю десь до обіду. Після обіду я вже не п'ю каву. Щоб ви потім все ж таки ці заблоковані аденозинорецептори до вечора десь розблокувалися. І, відповідно, ви могли десь ввечері вже гарно собі заснути, не порушуючи ніяких циркадних ритмів. До речі, там якраз оце виведення кофеїну з організму, якесь чи напіввиведення, чи подвійне виведення, десь там до 6, до 7, до 8 годин. Тобто, якщо ви десь там випили в 2 годині, то десь години до 10 вже кофеїн практично перестає діяти. При умові, що ви не пили там грам чи 1,5 грама кофеїна, а так до 400 мг, якщо десь до обіду випили, то вже під вечір він перестає діяти, розблоковуються аденозинові рецептори, і ви вже собі ввечері зможете гарно заснути. Якщо не буде якихось інших психічних збуджень там. Так, друзі, що в нас далі? Далі ще мені таке задавали запитання про креатин і кофеїн. Мовляв, креатин затримує воду, а кофеїн знімає набряки, тобто має сечогінну дію, чи він якби не нівелює дію креатина. І так і ні, друзі. Що я можу сказати по цьому питанню? Дивіться, креатин затримує воду в м'язах, не під шкірою, а в м'язах. А кофеїн просто, значить, за допомогою цього діуретичного ефекту виводить цю воду. Відповідно, він також, як ви розумієте, не тільки з-під шкіри виводить, і з м'язів також, напевно, виводить, якщо по логіці йти. Але для того, щоб вам уникнути оцього ефекту такого, по креатину і кофеїну, вам просто треба, коли ви вживаєте креатин, пити досить багато води. Тоді ця вода, креатин все ж таки буде тримати цю воду в м'язах, ви будете пити нову, буде поступати, вода все-таки буде триматися в цих м'язах, відповідно, а з-під шкіри буде виганятися кофеїном. Тому, я вважаю, що це навпаки досить круто, коли у вас наповнений м'яз, а під шкірою немає ніякої води, тоді ви дуже рельєфні, дуже гарно виглядаєте. Тому я вважаю, що креатин і кофеїн досить непогано. Єдине, що дехто боїться, що там, мовляв, кофеїн знижує секрецію інсуліна, а, мовляв, інсулін сприяє кращому засвоєнню креатина. Друзі, я вважаю, що це не має ніякого значення, навіть якщо у вас маленький інсулін і ви випили креатин, навіть без якихось там вуглеводів, він все одно рано чи пізно засвоїться у вас, це просто питання часу. Станеться це не через 5-10 хвилин, станеться через годину-півтори, але цей креатин по-любому засвоїться, навіть при низькому рівні інсулінів, навіть без вуглеводів, він все одно засвоїться, все одно буде в вас в м'язах. Тим більше він має накопичувальний ефект. Це ж не то, що ви випили і там вже через 2 години його немає. Ви випили, і цей креатин буде досить довго триматися в м'язах. Так, друзі, і ще про толерантність. Про толерантність вам скажу так, якщо ви
дуже багато і часто п'єте кави, виникає деяке звикання, воно вже так не діє, але все одно воно діє. Що я вам хочу сказати? Все одно воно діє, все одно. От я вже п'ю скільки років, п'ю по 150 мл кожен день, і все одно я відчуваю цей ефект кави. Так, звичайно, був там деякий час, коли я хворів ковідом, тоді в мене був такий досить тривожний стан. Всюди оця істерія була, знаєте, зараз всі захворіємо, помремо. Коли я хворів, я тоді в цей період не пив каву, і потім, щоб бути трошки менше збудженим, відповідно, це десь було на протязі місяця. І потім після цього я знову почав пити, так, і я краще став відчувати на перших часах, на перших порах, коли знову почав пити каву, більш воно мене так більше бодрило, потім вже, так воно не діяло, друзі, але вже скільки років я все одно п'ю кожен день каву і відчуваю цей ефект кави. Тому, друзі, особливо про толерантність можете не переживати, все одно, навіть якщо ви будете пити, можливо, воно вже у вас не буде так супер діяти, але діяти все одно буде, повірте. Кофеїн все одно буде на вас діяти. Так, і ще вам скажу, що обов'язково проконсультуйтесь зі своїм лікарем щодо цього питання. І все-таки старайтесь не зловживати і не вживати більше, ніж 400 мг кофеїна в день. Хіба що в якихось супер-супер крайніх випадках. Як я, наприклад, це роблю, десь як спав 2-3-4 години в день, тоді я дуже більше вже можу випити, і до грама кофеїна, щоб бути активним вже до кінця дня. Так, друзі, все, досить довго, Все, друзі, досить довго, нічого собі, 30 півгодини про каву говорив. Так, далі. Друге запитання. Мене запитали, чи потрібно вимочувати продукти, зливати в воду, потім знову варити, бо там же ж, наприклад, всяка хімія, наприклад, як там куряче філе, як дехто говорить, там виварює, раз зварив, закипіло, злив воду, другий раз закипіло, злив воду, третій раз. Друзі, я вважаю, що це не потрібно. Ви цим зливанням вимиваєте корисні речовини, вимиваєте білок. Якщо ви боїтеся якоїсь хімії, що там це філе посипали якоюсь хімією, просто промийте гарно спершу під холодною водичкою собі, чи під теплою водичкою це філе, і потім варіть собі. І я вважаю, що зливати вже воду не потрібно, тому що ви просто вимиваєте оці всі поживні речовини, в тому числі і білок ви вимиваєте. Тобто у вас вже буде в 100 грамах, не 23 грами білка, буде 20, 18, навіщо втрачати такий дорогоцінний макронутрієнт, який дуже досить дорого коштує. Тому, друзі, я вважаю, що не треба цього робити. Дехто каже, мені треба позбутися якихось антибіотиків, всякої хімії. Але дивіться, можливо так, можливо там є щось таке, але зрозумійте, що ви все одно, зливаючи воду, будете вимивати оці поживні речовини, тому я вважаю, не потрібно це робити. Трошки про бодібілдинг. Є такий Рамон Роша Кейрош Діно з Бразилії, йому 28 років, він реальний конкурент Кріса Бамстеда, зайняв друге місце в категорії Classic Physique у 2023 році. І така цікава інформація з'явилась про нього, що він раніше, до того, як став таким відомим, в нього було досить мало грошей, він з Бразилії, нагадаю, і там він майже цілий рік їв тільки рис та яйця, щоб досягнути своєї мрії. Уявляєте, кожен день рис і яйця. І більше нічого не їв, як він каже, в нього просто не було грошей. І щоб ви думаєте, він на такому раціоні вигравав всякі проміжні старти, в тому числі виграв любительську Олімпію. Так що, друзі, ви розумієте, тобто ви можете і на простій їді також прогресувати і досягати чогось. Але якщо у вас супергенетика, як в цього Рамона Роша Кейроша Діно, по-любому ви досягте навіть на такому обмеженому раціоні щось на рисі і яйцях. І розкрутитися йому також допомагали різні бразильські дуже відомі ютубери. Так, до речі, Кріс Бамстед заявив, що через пару років, коли йому буде 30, він завершить свою кар'єру, він не буде переходити у відкритий дивізіон. І ще така цікава інформація, він разом з своїми партнерами будує в США
дуже величезний зал, хоче зробити його найбільшим в країні і, можливо, навіть у світі. Цікаво, чи вдасться йому конкурувати з цим залом, що знаходиться в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Дубаї, як здається. Думаю, що ні, все-таки. Думаю, що все-таки в шейхів арабських більше грошей, щоб спонсорувати на такий суперзал. Думаю, що він не переплюне цей зал, але подивимося, як це буде насправді. Так, ну і третє запитання. Підписник запитав мене, на мою думку, скільки я б зміг набрати м'язів в кілограмах, звісно, при бажанні, без фарми. Так, друзі, ну, що можу сказати? Це вже було таке. Я вже десь розповідав, розповім ще раз. Отже, від 2004 році, як я відмовився від фармакології, різко зменшив калорійність, був схуд, так як зараз, я до 66 кг. Потім я вирішив набирати, потрошки я набирав. Там я починав з 1500 кілокалорій, поступово додавав, друзі, і я дійшов потім до 4500 кілокалорій. Отже, це десь від 2004 до 2021 року я вже дійшов до 4500 кілокалорій. І я активно в цей період почав потім вживати креатин, там 30-35 грам в день я пив креатину курсами, так, тиждень через два. У мене були такі дуже гарні силові показники, плюс оця така підвищена калорійність. Відповідно, солені продукти я не їв. І в мене був все одно досить такий гарний рельєф. Я був завжди в межах своєї калорійності, більше ніколи не давав, 30% білка завжди в мене було. Друзі, і я набрав від цих 66 до 80 кг. Я абсолютно не використовував ніякої фармакології, ну от крім креатину. Дехто вважає креатин фармакологією. Ну, друзі, яка це фармакологія? Креатин – це не гормональна фармакологія, можете сміливо вживати. Навіть ВАДА дозволяє його вживати, можете пити скільки хочете його. Ну, наразі я пив от 30-35 мг в день. Тиждень п'ю по 30-35 мг, потім 2 тижні перерва і знов таки. І так постійні такі курси були. У мене плюс оця така підвищена калорійність до, там вже навіть, як я вже і казав, дійшов до 4500 кілокалорій. І я набрав до 80 кг. Ну, потім я вирішив трошки від цього відмовитися. Вирішив схуднути, моя ціль вже, я вже просто вперся в свій натуральний, так би мовити, ліміт. Далі вже я би просто тупо набирав вже жир. Або мені прийшлось би і далі ще збільшити калорійність, я вже вирішив далі не експериментувати. Пішов назад в схуднення, друзі, от зараз знов схуд до 66 кг. Наразі моя ціль вже не екстремальна маса, не екстремальні силові показники. Моя ціль продовше прожити, бути сухим, піджарим, функціональним. Ну, наразі поки що так, подивлюся, може через деякий час почну набирати потрошки знов. Ну, наразі от до осені я планую бути 65-66 кг і доказати вам, що якщо ви контролюєте калорійність, ви завжди можете важити стільки, скільки ви хочете. От я хочу важити до 66 кг при зрості 166 см. Так і буде. І це я контролюю виключно калорійністю. І під цю калорійність, відповідно, трохи підстраюю свої заняття в залі. Там то менше займаюся, то більше займаюся. Відчуваю, що є енергетика, займаюся більше. Відчуваю, що нема енергетики, трохи зменшую. Ну, наразі, звичайно, мені прийшлось зменшувати. Коли я їв 4500 кілокалорій, я робив набагато вправ, набагато більше підходів, з більшою вагою працював. Зараз я їм 2350-2400 кілокалорій, відповідно, зменшив навантаження, зменшив інтенсивність, зменшились відповідно робочі ваги, тому що я не хочу травмуватися. Можливо, я би і міг і далі підтримувати якісь там силові показники досить високі, але я не хочу, бо це ризик травми. Тому, друзі, сподіваюсь, ви зрозуміли. До речі, хейтери досить часто мене називають, що я хімік. Ну, а як ви розумієте, коли натуральному атлету кажуть, що ти хімік, ну це якби найкращий комплімент для натурального атлета. Ну, я вважаю себе натуральним атлетом, вже скоро буде, цієї осені вже буде 10 років, і я ніякої фармакології. Цієї фармакології вже давним-давно в мене немає, друзі. Тому я не вважаю себе
хіміком, і коли мені кажуть хімік, це для мене найкращий комплімент. Хейтери, давайте почастіше кажіть, що я хімік. Це буде для мене найкращий комплімент. Так, друзі, все. 40 хвилин говорю. Так, ще пару слів про музику. Так, є така група Saxon, це ветерани хеві-метала, випустили новий диск Hellfire and Damnation десь тиждень чи 2 тому. В мене дібралися на кінець вуха, щоб послухати цю музику. Так, і, друзі, це супер бомбовий альбом. Ветерани хеві-метал видали бомбовий альбом. З 10 треків 9 я залишив собі в плейлист. Якщо вас цікавить хеві-метал, такий традиційний, ви любите, обов'язково собі послухайте Saxon. Дуже гарний металічний альбом 2024 року. До речі, якщо ви хочете слідкувати, що я нового, що цікавого почув з музики, підписуйтесь на мої соцмережі, Telegram, Instagram, Facebook. Там досить часто я публікую пости з обкладинками альбомів і коротко розказую, що мені сподобалось, що не сподобалось. Якщо вас таке цікавить, там музика для тренувань, особливо дуже часто якийсь важкий рок, важкий метал, підписуйтесь, там будете оперативно про це все знати і бачити. І чути, потім можете собі десь послухати на Spotify чи десь скачати, послухати. Так, друзі, все. Ще пару слів. Я зараз зайнявся доставкою їжі. Якщо вас цікавить, розробляю вам раціон, складаю калорійність, білки, жири і вуглеводи з тих продуктів, які ви хочете. Продукти можуть бути абсолютно різні, друзі. Які ви тільки захочете, можуть бути любі смаколики. Основне питання буде просто в кількості. Я це все компоную. Я це все готую, я можу скласти на свій розсуд в залежності від ваших цілей. Хочете набирати, схуднути чи підтримувати свою вагу тіла. Я суперово в цьому розбираюсь, як ви зрозуміли. Сам це все роблю, контролюю, складаю собі раціони і своїм клієнтам контролюю харчування, контролюю дієти, сам все готую, дуже люблю готувати. Можу особисто вам готувати, розкладати в посуду одноразову і робити вам доставку, як це роблять оці різні фірми по доставці їжі. Але тут є суттєва відмінність. Я готую тільки суто для вас, в окремому казанку. Це буде тільки ваше. Це не буде так, що там готують на 500 чоловік якийсь великий баняк зразу, і там потім всім черпаками відважують. Ні, друзі. Це буде суто для вас, окремий казаночок, окремо для вас зварено, стушено, зжарено, все по вашому бажанню. Різні смаколики, можу протеїнове печиво, як я вже говорив на початку відео, можу вам зробити різні торти. Все це на білковій основі можу вам робити. Можу регулювати любу кількість білка, жирів, вуглеводів, ви зрозуміли одним словом. І навіть доставляти вам десь в офіс, чи додому, чи як вам, як же вам там буде зручно. І я гарантую, якщо будете їсти тільки те, що я вам приготую, те, що вам доставлять, ви 100% досягнете результату. Отже, друзі, все, на сьогодні все. І мені 52 роки, 9 років я без форми, вже скоро буде 10, вже скоро буде 53, в червні. У мене завжди чудова якість тіла, я сухий, підтримую сталу вагу зараз 166 кг, зріст 166 см. Моя ціль – довго прожити, ніколи не старіти, тому якщо вас також таке цікаве, звертайтеся, будемо робити це разом, буду вас мотивувати. Відповідно, персональні заняття в залі, фітнес-клуб «Ідеал Спорт» місто Івано-Франківськ, самий затишний клуб міста Івано-Франківська. Також програми тренувань онлайн різні складаю, дуже якісні, моїм клієнтам дуже подобається. Відповідно, як ви вже зрозуміли, програми харчування, різні дієти. Отже, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, буду радий вас чути, з вами спілкуватися, пишіть месенджери, посилання в описі до відео можете знайти. Одним словом, чекаю на вас, друзі. І якщо вам сподобалось, підписка, вподобайк. Якщо вас цікавлять якісь запитання, пишіть в коментарі, буду відповідати в наступних таких розмовних відео. І, друзі, до зустрічі в нових відео. І вже традиційно, ніякого старіння. Хейтери все ж таки скажуть, раз я не роздіваюсь, не показую, значить я погано вже виглядаю. Ні, друзі, давайте все-таки хейтерам покажу. Дивіться, не знаю, чи тут добре видно. Не знаю, чи тут добре видно. Одним словом, ви зрозуміли, якість тіла в мене стабільна. І ви можете побачити її на значку до цього відео. Все, друзі, до зустрічі в нових відео.